Нещодавно були підбиті підсумки конкурсу «Професія моєї мрії», який проводився серед школярів Мелітополя, Мелітопольського та сусідніх районів. Організаторами заходу стали Мелітопольський інститут державного та муніципального управління класичного приватного університету, міський та районний центри зайнятості. Конкурс проводився у рамках профорієнтаційного проєкту «Regional Profpathy». Программа, которую мы реализуем в Regional Profpathy, и конкурс, они выявляют особые качества в людях. Не просто научить детей, не просто дать детям образование, но воспитать их, сделать личностями, сделать людьми, которые будут работать на благо нашей Украины. На думку директора районного центру занятости Олександра Тімних, профорієнтаційна робота серед школярів допомагає їм вибрати професії, які користуються попитом на ринку праці. Ми працюємо з безробітними і віримо, що частина професій не востребована. Частина людей, отримавши вище образування, стоїть на очі в центрі зайнятості в пошуку роботи. От від цього ми стараємося уйти з тим, щоб донести до дітей інформацію про те, що, на наш погляд, більш перспективно на сьогодні. А вони самі вибирають, їм вирішувати. Серед 64 учасників конкурсу 80% склали учні шкіл Мелітопольського району. Призові місця за рішенням журі також поділили сільські школярі. Так, третє місце посіла учениця Новопилипівської школи Олександра Ткачук. Другою стала школярка з Тихонівської школи Ганна Кураєва. Перше місце і головний приз – планшет – виборола учениця Терпінівського колегіуму «Джерело» Вікторія Василенко. В своєму творі дівчина розповіла, що мріє про професію рятівника або педагога. Дуже важлива і професія вчителя, і професія рятівника, тому що я вважаю, що це взагалі круто, здорово допомагати людям і навчати їх чомусь нову. Цінні призи переможці отримали від класичного приватного університету. Під час церемонії нагородження радісну атмосферу підтримували педагоги та студенти вищого навчального закладу.